мені дуже імпонує ваше твердження, що ви проти замурування колон. Якщо б було замурування, ви б були однозначно категорично проти цього. Ви скажіть мені, яка різниця між замуруванням і зашкленням? А ви розумієте символ шкла і бетону? Чи це? Я розумію, прекрасно. І той будівельний матеріал, і той будівельний матеріал. І той відгорожує від громади якийсь простір. І той відгорожує. Через той видно, через той не видно, що там робиться. Тільки і всього. Ви говорите як технар, а я говорю як художник, митець, який бачить символ матеріалу. Шкло, кришталь. Розуміло. Це відмінно від цегли і бетону. Шкло, воно має в собі той магнетизм, який може привертати увагу. Більше того, не буду говорити про всі ефекти, які там були задумані, бо це представити ми мали як певний сюрприз.